3 листопада 1999 року президент затвердив указ, згідно з яким щорічно відзначатиметься святом День інженерних військ України. Основна ідея цього свята – висловити подяку за заслуги перед українською державою ветеранам, саперам, воїнам, інженерам та інших. Щороку інженерні війська України направляють на ліквідацію наслідків стихійних лих, наприклад, таких як повені, на захист мостів і гідротехнічних споруд під час льодоходу, на проведення ряду рятувальних робіт. Для України в цей день дуже важливо привітати представників інженерних військ, адже такі є єдиними у своєму роді, для яких війна не закінчується ніколи. Саме інженерні війська з перших днів трагедії на ЧАЕС першими почали виконувати невідкладні роботи, спрямовані на ліквідацію наслідків цієї серйозної аварії. Тож, раді вітати! Так, всім ще раз доброго ранку. У нашій студії Либович Віталій, командир артилерії, і Андрій Дворецький, представник інженерних військ. Я вас вітаю, доброго ранку. Доброго. Сьогодні ми відмічаємо по календарю таке свято, свято, як День інженерних військ, ракетних військ. Ваше професійне свято. Так, ваше професійне свято. І я думаю, буде доречно, щоб ви пояснили людям, у чому заключається ваша робота взагалі. І в Миколаєві, і взагалі в ваших військах. Особливо це цікаво таким людям, які дуже мало про це знають. Ну, я попереджаю наші слухачі, вони дійсно мало про це знають. Тому ще раз доброго ранку, і можна з вас, наприклад, почати. Доброго ранку. Зовут Віталій, командир протитанкової батареї 79-ї десантно-штурмової бригади. Наша задача проста – уничтожение противника, живої сили, техніки, середствами артилерії. Тобто ж, з закритої огньової позиції, де-то ми здалека стоїмо, і попадаємо точно в цель, куди треба, куди нам скажуть. Андрій, у вас ваша задача у чому заключається? Моя задача, я головний сержант інженерно-саперної роти. Наша задача заключається в тому, щоб прикрити війська спереду, щоб їх не могли обійти з флангу, не могли обійти з флангом по флангах. І в случаї відходів теж прикривати. І, соответственно, йти вперед з розвідкою, іскати можливі варіанти мінних полей, розмінувати, або їх обходити, знаходити путі їх обходу. Ну, щоб потрапити в ваші ряди, треба, напевно, пройти якесь навчання. Якими якостями такі військові, такі солдати мають мати? Які є якості і переваги, щоб служити і бути, щоб мати вашу посаду? Головне, щоб була людина, а там вже підготуємо. Підготуєте? Так. Тобто ви не чекаєте, що кожен може прийти, якщо навчання пройти? Тобто ніякої такої конкурсної програми не існує? Ні, приходять, ми проводимо фізичну, смотримо на чоловіка, оцінюємо його морально, а потім вже розподіляємо по підрозділенням, звісно, де він більше все проявить, покаже свої кращі качества. Повторюю, краще був би чоловік, а далі ми все навчимо, підготуємо. А мені б хотілося дізнатися, сьогодні професійне свято, яка програма очікує? Не святкувати, як плануєте? А, так ви взагалі святкуєте? Зараз не особо, у нас не то час, коли треба празднувати. Закінчиться війна, тоді вже будемо празднувати. Зараз у нас звичайний робочий день, будні. Готуємося, тренуємося, займаємося. Так, а про це цікаво почути. Як у вас взагалі робочий день проходить? Встаєте о 5-й ранку? Як ми, наприклад, ведучі, і що ще далі відбувається? У нас робочий день починається 8 часов, у нас основний уклон йде на фізичну підготовку, ми з 8 до 9 займаємося фізичною підготовкою, а далі вже плану бойової підготовки в залежності від підрозділення. Чи огнева, чи тактика, то, чим займається. Правильне утро починається з зарядки. Звичайно. Сумування. Сергій, ти робиш зарядку вранці? Я не знаю, як тобі сказати, Тань. Якщо зарядка рахується, що я встаю, іду на кухню і наливаю чашку води, то це, напевно, теж зарядка. Треба встати, піти на кухню, я рухаюсь. Мені здається, після ефіру тобі треба у хлопця взяти маленький майстер-клас зарядки. Майстер-клас? Трошки відрізняється зарядка. Слухайте, бувають же такі випадки, коли людина приходить, може і... і гарна людина, але по якимось критеріям вона не підходить, не може прийти до ваших військ. Що ще далі відбувається? Ви проводите їй на якийсь, підказуєте їм інший шлях? Чи бувають такі моменти, коли людина просто не може? Вона хоче, але не може якось. З ним працюють психологи, з ним працює наш відділ по роботі з личним составом. Якщо він нам не підходить, йому кажуть, що, извините, він нам не підходить, і направляють в інші воїнські частини, він там бере собі відношення, і, звісно, там вже проходить далі служба. Тобто вас просять психологи, да. Вас просять командири, і так ви спілкуєтесь? Командир спілкується з кожним чоловіком, який приходить, узнає
узнает его, общается, ну, что он может, где он служил. Пріоритет, конечно, на тем, кто служил, кто проходил службу в зоне АТО. А що людина взагалі буде проходити, якщо, наприклад, хтось хоче із наших глядачів ось до вас теж піти приєднатися, що треба знати, до чого треба готуватися? То щоб людина зрозуміла. Ну... Можливо, Сергій захоче. Так, можливо, я захочу. Приходіть, це буде сюрпризом для вас. Серйозно? Так. В армії любить сюрпризи. Куди треба звертатися і що треба зробити, щоб людина змогла попасти до вас? На КПП нашій часті приходять, а там вас зустрічать люди і проведуть, куди надо. Вже більше не відпустять. Ви так загадками говорите, ну приходьте, це буде сюрприз, потім ми вас проведемо куди треба і взагалі. А ви самі брали участь у зоні бойових дій АТО? Да, ми кадрові воєнні, ми ну, з початку війни, з 2014 року, і до сих пор служимо в рядах нашої бригади. Ну, а у цьому році яку роль відіграла у війні, такі як інженерні війська і артилерія? Ну, артилерія – це на чому зараз держиться. Армія у нас, ну, самі видите, що основний удар наносить эта артилерія. Поэтому повірте людям, які сиділи під огнем артилерії, що коли б тебе стріляють, то противник нікуди не рипнеться, не пойде. Ну, інженерні війська теж. Ну, я просто коли буду відвертим, коли я готувався до ефіру, то я спочатку дізнавався, чи є у нас в Миколаїві інженерні війська, бо я людина, ну, не буду закривати, тут не обізна. Тому мені цікаво, яку роль у Миколаїві теж у зоні АТО відіграють самі інженерні війська. Инженерные войска — это не только там саперы, это еще и техника, экскаваторы, трактора, мосты, там, понтоны, то есть все возможное, где нужно задействовать инженерные войска, там переправа, заграждение, вот, везде работают саперы, инженера. Ось мені цікаво, як задовго проходить якась стратегічна підготовка групова до якогось там виходу, от, як воно у вас правильно називається? Не, ну у нас, ну, когда человек приходит, проводится с ним индивидуальная подготовка в течение определенного количества, ну, промежутка времени. Ну, из-за зависимости, как он усваивает материал, он движется дальше или остается, повторяет опять этот материал, снова проходит, снова с ним занимается. И когда уже человек только будет полностью готов, когда будет готово подразделение, они уже вместе работали, вместе выполняли задачи, то когда они отправляются в зону АТО, и там дальше занимаются. Ну, я розумію, що навчання – це річ якась індивідуальна, але все ж таки цікаво, може, якісь середні показники, що, скільки треба навчатися, щоб все ж таки потрапити в зону АТО і там? Ну, спочатку людина, коли приходить, його відправляють в учебний центр. Там в зависимості або 2, або 3 місяці вони там займаються, а потім вже прибуває до нас підрозділення. Ну, 5-6 місяців і готовий воїн. 5-6 місяців? Да. І все? І вже можна їхати? Да. Цікаво, непогано. Ти запам'ятав? Так, я запам'ятав. Тетяна, на що ти натякаєш? Мені щось не подобаються твої жарти. Ви ж були, ну, ви подорожуєте по всій країні, правильно? В Україні ви бачили різні частини. Як у нас умови в Миколаєві порівняно з іншими містами? Ну, у нас одні з найкращих, я вам скажу. Правда? Да. І хто к нам приїжджає, гості, смотрять, теж говорять, хвалять, що... Ну, добре, я. Да. Чого не вистачає, чого б ще хотілося для робочого процесу? Ну, завжди мало чогось, але... Ну, не знаю, нас поки все устраює, все отлично. От мені подобається, бо я не завжди так. Вони ніколи не жаліються. Ніколи не жаліються, ніколи не запізнюються і ніколи не приходять зарано. Вони приходять вчасно і все не клопінічно. Вони завжди знають, що вони роблять і для чого. Це у вас таке виховання йде, правильно? Бо я зі скількома воєнними спілкувався, усі лаконічні, усі пунктуальні і ніхто не жаліється. Ніхто, ніколи. Це як ви? Це у вас, ви так людей змінюєте? Що? Ну, прийдете к нам, посмотрите. Ви, я бачу, нічим ділитись не хочете. Таня, ти як думаєш? У тебе є здогадки якісь? Мене здогадок немає. Я ось трошки дізналася від хлопців. І у мене намалювалася хоч якась картина. Я хочу сказати, я про наші війська взагалі нічого не знаю, як справжня дівчина. Я тільки дивлюсь і все. Ні, стриває. Ну, дівчата у вас теж служать, правильно? Так. А можете окремо про них розказати? Це спеціально для Тетяни, щоб вона розуміла, чим вона може займатися, можливо, у майбутньому. У нас жінки в бойові підрозділення особо стараються не використовувати. Вони у нас або медики, або связисти. Не надійся. Ну і ще є снайпери, правильно? Ні, снайпер жінки у нас немає. О, жаль, Таня, ти чула? Ну, взагалі, може стати медиком, я думаю, правильно? Да. А сапер? Ні? Може, Тетянку може сапера взяти? Добре, Тань, ти дізналася, що ти хотіла? Так. Я теж дізнався все, що хотів. Я нагадаю, що в нашій студії був Андрій Дворецький, представник інженерних військ, і Віталій Лобович, командир артилерії. Дякую, що прийшли. Дякую вам. Ще раз зі святом вас. Дякую.